Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії нас з вами занурять такі гравці, як Доктор Джо на верхній частині карти під червоним кольором за Китай піхота. І навпроти нього вже, можна сказати, початкова зірочка української сцени генералів Дафос. У Дафоса 1725 ело, він грає знизу, грає він за китайського танкового генерала під помаранчевим кольором. Що стосовно Доктора Джо, я не знаю звідки цей гравець, але я знаю, що в нього ело 1726, тобто в них розрив між ними десь приблизно 1 бал. І з найцікавішого з цього матчу це те, що протистояння іде танкового генерала Дафоса проти піхотного генерала Доктор Джо. Тому це дуже і дуже буде важко зараз гратись, якщо чесно. Але як це все буде, додивіться відео до кінця. Обов'язково лайк, дзвіночок. Рекомендуйте це відео своїм друзям та знайомим. Обов'язково робіть репости. Ну і не забувайте заходити на лайв-трансляції Twitch, Trovo або YouTube, де вам зручно, там можете і, в принципі, дивитись. Ну і, власне, розпочинається в нас вже гра. Як бачимо, зараз Доктор Джо забирає собі центральні будівлі нейтральні, садить туди своїх ракетників, ну а Дафос намагається теж не відставати і забирати хоча б нафтові вежі, але поки що цього зробити не може, тому що проти нього діють танки-дракони, ворожі аванпости, дуже-дуже багато різноманітної піхоти та техніки від піхотного генерала. Ну, тут, власне, є робоча тактика. Цікаво, чи скористається нею Дафос. Тут треба, звісно ж, дуже активно працювати зараз авіацією. Оці всі аванпости вскривати, не пропускати жодного юніту близько до своєї бази, тому що це дуже і дуже небезпечно. Для танкового генерала зробити це ще важче, ніж за звичайного китайця, тому що проблема в тому, що в нього є авіація, але вона занадто дорога, є юніти, але вони занадто повільні. Зробити щось китайським танковим генералом взагалі дуже і дуже важко. Непоганий тут юніт забіг на базу Доктора Джо на правий фланг, але він нічого зробити не може, це червоногвардієць, він дуже-дуже слабенький. Бачимо, що намагається зараз Доктор Джо першими своїми активними діями це заїхати своїми аванпостами та танками-драконами саме на базу до Дафоса, але поки що Дафос все контролює. Вже є перші міги в нас від Дафоса, кожен міг коштує 1600. Дуже дорогі, дуже важко буде грати зараз Дафосу, ресурсів в нього, в принципі, на початок гри достатньо, але треба якомога більше ресурсів забирати, Дафос це прекрасно повинен розуміти. Заїжджає зараз аванпост на лівому фланзі, але, як бачимо, зараз міги контролюють повітря, не пропускає. Поки що Дафос грає безпомилково. Ну, а від червоного гравця у нас вже вкотре чергова партія аванпостів проїхалась, висадила піхоту, і зараз знов своїм ходом вони намагаються потрішку підбиратись до бази танкового генерала під командуванням Дафоса. Що стосовно бази Доктора Джо, в нього є військовий завод, є казарма, ну це джентльменський набор для піхотного генерала, також він будує свій аеродром, зараз теж від нього буде авіація. Я думаю, що Дафосу треба щось буде з цими аеродромами робити, тому що вони теж для нього дуже-дуже велику загрозу становлять. Як бачимо, у Дафоса кружляють в небі вже міги поки що без апгрейда на напалм. Апгрейд на напалм це теж 2000 коштує, замість 2000 він обирає зробити другий аеродром, і щоб мігів було багато, а апгрейд на напалм буде, скоріш за всього, трішки пізніше. Головне, щоб зараз Дафос вижив в цій грі. Дафос розуміє, що з економікою можуть бути проблеми, тому вирішує йти в третій ресурсний центр. На правому фланзі є коробки, їх можна позбирати, Дафос про це знає.
Бульдозер поїхав далі, там трішки далі ще є коробочки є. Ну і зараз авіація в повітрі намагається контролювати карту всюди, де тільки побачить. Як бачимо по пожежі, що вже є вивчений напалм, Дафос не пожадібнів, заказав. І зараз це все допомагає йому триматись на плаву. Як бачимо, піхотний генерал все пре і пре. Юніти всюди, але юніти пролізти не можуть. Поки що Дафос грамотно контролює. Те, що надобувають міги, добувається гатлінгами на землі. Відповідає зараз доктор Джо своїми мігами. В нього вони теж є, але поки що немає в такої великої кількості, як хотілося би того йому. Поїхав танк Дракон зараз від Дафоса, повисіляв зараз будиночки в центрі, але проти нього відразу ж відпрацьовують міги. Що стосовно нафтової вежі, є одна, друга нафтова вежа, ну і тут навіть намагається нахабно зараз Дафос захопити військовий завод під свій контроль. На лівому фланзі є забігання від Чорної Лотос, дуже неприємний юніт. Якщо зараз Дафос її пропустить, вона тут наробить йому дуже великих проблем. Треба її не пропускати, дуже пильно зараз дивитись на базу свою. Як бачимо, міги зараз літають від Дафоса просто по всій карті, не даючи навіть натяку піхотному генералу на те, щоб просто так можна було десь спокійно жити. Так, ось вона Чорна Лотос, зараз поки що просто забігання. Просто забігання, без паніки, вона ще нічого не робить. Знаходить танк Гатлінг свою ціль, це бульдозер, до речі, там командного центру я не бачив у доктора Джо. Ні, не добили. Можливо, треба було з будиночка відправити вперед піхоту, щоб можна було спокійно добити цей бульдозер. Але, як бачимо, зараз міги допрацьовують по аванпосту, який нещодавно знищив цей Гатлінг. Ну і сам доктор Джо теж розуміє, що довго він в такому темпі не протримається, теж потрібні гроші, якомога більше. І теж вже починає будувати свої додаткові ресурсні центри, і вони в нього є. Збираються коробки вже в центрі, також на правому фланзі коробки є, теж збирає. Ой, все ж таки Чорна Лотос тут напартачила зараз Дафосу, захопила вона військовий завод, і Дафос зараз змушений відпрацьовувати танком-драконом по колишньому своєму військовому заводу. Тут ледь не спалив собі і ресурсний центр. При цьому, але зараз пронесло, і Дафос буде будувати ще один. Але втрата військового заводу — це теж додаткові кошти, які не хотілося б зараз Дафосу віддавати, я так думаю, але що робити, розпав 2000 віддав, можна так сказати. В принципі, це буде правильно. Пробігають зараз червоно мініганери. Червоногвардійці — це у нас у Дафоса. І вони дуже небезпечні проти мігів, якщо чесно. Вони їх можуть в повітрі непогано так збивати. Бачимо, що знов хвила за хвилею йде у нас від доктора Джо. І у Дафоса поки що не без проблем, але в принципі на підході це все ловиться. Проблем особливих немає. Як бачимо, все ж таки знайшли цей ресурсний центр, вибивають його зараз юніти Дафоса. Ну а в центрі в нас пекло, якщо чесно. Зараз міги просто з повітря знищують все, що бачать перед собою. Плюс танки-дракони допалюють те, що не допрацювали міги. Тобто горить все, але все горить на підході до бази Дафоса. Дафос на свою базу просто не пропускає. Безкоштовно сюди не проїхати, не пролізти. Дафос не віддає такого простору. І як бачимо, зараз міги відпрацьовують по аванпостам. Ось для чого потрібні міги при такій стратегії. Піхотний генерал, да, проти нього важко грати, але якщо знати, як правильно грати, можна його, в принципі, зупиняти, контролювати перебіг подій з його боку. Ну, а доктор Джо, можливо, треба було десь більше авіацією при атаках на базу Дафоса відпрацьовувати своєю авіацією. Як бачимо, він якось не сильно впевнено грає авіацією. Да, вона є, вона лупить, не без цього, звісно ж. Але, напевно, це одна з перших атак, де наземну техніку підтримує техніка з повітря.
постійно якось непоміченими були у нас зараз юніти. Ну і полетіли вже перші підвищення. Гарматний постріл від Дафоса прилітає самісінько по ресурсному центру. Зараз треба буде 1500 знайти доктору Джо для того, щоб розібратись і відбудувати собі новий ресурсний. Там коробки є, можна буде збирати ще, да, і саме так робить, будує. Нова група збирається у нас на базі у Дафоса. Дафос просто намагається зараз з усіх сил. Поїхав бульдозер, але там його вже зустрічають. Не розраховував на таке Дафос, якщо чесно. І зараз знищується його бульдозер. У Дафоса вже є командний центр. Це центр пропаганди вже давно існує. Ну, тобто у Дафоса зараз база дуже розвинута, якщо чесно, але ми не бачимо натяків на вторинну економіку. Тобто зараз обидві сторони тримаються лише за рахунок своїх ресурсних центрів. На правому фланзі знову збирає ресурси доктор Джо. Ресурси також збирає Дафос, там в них є коробочки на обох. В центрі хотів Дафос теж збирати коробки, але не дав йому доктор Джо цього зробити. І зараз, можна сказати, Дафос з величезним відставанням по ресурсам від доктора Джо все ж таки намагається цьому всьому протистояти. Знов знищується ресурсний центр у Дафоса, знов і так він відставав по ресурсам, зараз буде ще більше. Але з хороших новин тут хоча б захопив собі нафту, яка деякий час була під командуванням доктора Джо. В центрі взагалі вже нафту давно повибивали, вони там бились до останнього за цю нафту і все ж таки нафту знищили. Є знов забігання чорної у Лотос від доктора Джо, це дуже неприємний юніт. Вона може знов робити зараз проблеми. Сідає вона, зараз буде намагатись захопити собі аеродром. Дафосу потрібно не спати, захоплює все ж таки чорна Лотос, Дафос проспав цей момент. Да, міги відпрацювали по цьому супер-юніту китайському, але проблема в тому, що треба тепер буде спалити свій власний аеродром. На лівому фланзі є також непоганий прохід танком-драконом, але цей танк-дракон зараз заснув і поки що не рухається в бік напрямки бази Дафоса. Непоганий аванпост тут заїхав, дуже важко його зараз зупиняв Дафос, але все ж таки зупинив. В деяких моментах буває все ж таки важкувато для Дафоса, тому що тут зараз концентрація, якщо чесно, на максималках. Просто так тут не грають. Щоб перемогти піхотного генерала, це треба надзусилля зараз зробити для того, щоб можна було отримати цю перемогу. Є Чорнолотос також і у Дафоса. Зараз відстрілялись міги у доктора Джо. І буде захоплювати командний центр. Змушений зараз продавати свій командний центр. Хоча ні, міги все ж таки були заряджені і відпрацювали по Чорній Лотос. Нічого не вийшло хорошого у Дафоса з нею. Зараз ще одна Чорна Лотос від доктора Джо знов шпигує за базою Дафоса. Поки що вперед вона не лізе. Непоганий танк-дракон зараз проїхався по центру і спалює казарму. Але казарма це такий недорога будівля, $500 коштує. В принципі, не страшно. Вилітають міги на правий фланг, там знаходять свою ціль аванпост і відразу ж його знищують. Намагається Дафос теж не давати збирати ресурси. Дуже довго стоїть, забув про цей танк-дракон на правому фланзі доктор Джо, і зараз Дафос має невеличку перевагу. Цей танк-дракон міг би наробити там проблем. Там Чорний Лотос також стоїть, недаром я там обмовився, тому що зараз трішки про них забув. Доктор Джо, він зараз, скоріш за всього, думає, як ж йому далі продовжувати гру. В центрі коробки вже закінчились, на основній базі теж лише один ресурсний працює. Ну і на правому фланзі постійно Дафос заважає. Тобто з ресурсами вже не так все радужно у доктора Джо. Ну, Дафоса я б не сказав, що теж прям
великі успіхи, в нього теж проблеми, в нього працюючих теж 2 ресурсних, плюс нафта. Ну, тобто, з часом трішки ситуація по ресурсам зрівнялась для обох гравців, але в деякий момент просто тотальна домінація була у доктора Джо. Зараз він намагається теж, розуміє, що тут тепер Дафос вже починає ходити в свої контрвідповіді. Треба цього не допускати. І тому теж вже старається авіацію ловити юніти десь там на підходах. Полетів черговий гарматний постріл. До речі, бомбардування ми поки що не бачили. Якось дуже дивно. Відпрацьовує по аеродрому ворожому зараз Дафос і залишається з одним аеродромом поки що. Полетіло бомбардування. Нещодавно я казав, що немає, але все ж таки з'являється. Прилітає гарматний постріл по центру пропаганди, а бомбардуванням прилітає по ресурсному. Ну, зараз дав сюди. Треба теж підрізати економіку, не давати збирати ресурси. Розуміє прекрасно доктор Джо, що Дафос теж, якщо до цієї хвилини дожив, то це не абиякий гравець. Чорнолотос тут знов намагається робити бруд, але тепер їй цього не дають зробити, продається цей командний центр, і поїхав Гатлінг. Зараз, Гатлінг зараз її просто так не помітить сам. Треба йому допомогти якимось аванпостом. І Дафос же, напевно, одна з перших таких атак, де він юнітами майже заїхав на базу піхотного генерала. Але це буває вперше, нічого страшного. І зараз доктор Джо вже з останніх сил намагається збирати свої групи військ. І відразу ж за ними вилітають міги. Декілька ракет, і все це випалюється. Ну да, тут вже у доктора Джо проблеми конкретні з ресурсами. Вже немає особливо коштів, з чого грати. Вже тут машини своїм ходом поїхали збирати ці ресурси. Ну і Дафос тепер може сміливо вже в центрі намагатись збирати. Але все одно поки що важкувато це дається. Все одно у піхотного генерала достатньо груп, які проходять до цього ресурсного центру. І зараз просто циганські маневри від Дафоса. Він заїхав з правого флангу танком-драконом і спалив будівлю. Зараз можна рухатись далі. У доктора Джо немає кому там захистити свій правий фланг. Авіації далековато. Міни скидаються під військовий завод. Танк-дракон розвертається і буде випалювати зараз ресурсний центр. Але зараз цей танк-дракон може принести успіх для Дафоса. Так скидується і це бомба. 2 військових заводи вимкнено. Авіації немає. Авіація є, але немає куди її посадити. І зараз це вже дзвоничок, що доктор Джо може програти. До цього було ще невідомо. Зараз немає юнітів чим оборонятись. І Дафос одним танком-драконом просто будівлю за будівлею забирає. Військові заводи запрацювали, але чи не пізно це все вже? Чи не пізно це все? Поїхав ще один танк-дракон через центр. На правому фланзі тут згадали про свій юніт, його відразу ж знищили на лівому фланзі. І тут вже все. Немає кому обороняти базу. От просто немає. Якщо один міг відпрацював по цьому танку-дракону, то цей танк-дракон все ж таки допрацює, доробить свою справу. От такій напруженій битві. Коли знаєш, що танковий китайський генерал, важко йому грати проти піхотного, важко, але Дафос зараз зробив майже неможливо, причому в грі не з слабким супротивником, а в грі з противником свого рівня зробив майже неможливе. Я вас вітаю, що ви це подивились. Тому думаю, що лайки вже стоять. Відео ви додивились до цієї хвилини. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Не прощаюсь.